У 2027 році жив собі на світі Адам Дженсен, який мав красиву бороду, стильний плащ і талановиту дівчину, котра паралельно була талановитим спеціалістом з нададків. За ніч до одного важливого оголошення на компанію царів нападають зломисники і всіх вбивають. Адам хотів захистити свою дівчину Меган і всіх інших вчених, оскільки він голова служби безпеки, а не довбик мальований, але програв. Девід царів витрачає на реальну гору грошей, щоб порятувати Адама і вживити в його тіло найкращі нададки, яких він не просив. Через півроку Адама посилають на склад, де екстремісти-гомофіли хочуть викрасти систему Тайфун, котра дозволяє прискати і цвіркати міні-гранатами. Адам знаходить крадія, але той виявляється проксі-маріонеткою, якою в реальному часі керував справжній хакер. Крадій пристрелює свого дрона, Адам пробирається в поліційний відділок, щоб подлубитися в його мозку, і за допомогою свого колеги з діагнозом «ти ж програміст» виходить на одного з лиходіїв – бикомордого бугая з кільцем у носі і гарматами в руках. Адам перемагає, бугай самовбивається, але перед смертю каже Адамові полетіти у Китай у двоярусний острів міста Хенша. Адам летить туди, знаходить хакера, по голову якого вже виїхали найманці. Далі Адам проникає у штаб компанії Taeyong, основного конкурента Sarif Industries, і знаходить відео, де Zhao Yunryu говорить з Джароном Наміром, тим самим скотом, який покалічив Адама. Плюс Адам дізнається, що його дівчина жива, і разом з іншими науковцями її сховали десь у Тихому океані. Раптом його зустрічає Zhao Yun і каже, що за всім стоїть не вона, а значно потужніша організація, і здіймає тривогу. Адам тікає з Китаю і летить аж у Монреаль, бо телерадіокомпанія Пайкус може відстежити точне розташування зниклих вчених. Адам дізнається, що найпопулярніша ведуча світу насправді штучний інтелект, і вбиває негритянку-росіянку, яка теж брала участь у тому нападі, з якого це почалось. На радощах кіберведуча підказує Адамові, куди рухатись далі. Адам летить назад у Детройт і, ламаючи правильні кістки, виходить на слід зниклих учених. Тим часом всі люди з нададками страждають від багів і глюків, після чого компанія Zhao Yun безкоштовно роздає їм чіпи з антивірусом. Адам знову летить у Китай, знаходить руку одного з учених, котрого між іншим звуть Василь Шевченко. Руку собі присобачив Бостріада, який допоміг Адамові пробратися на борт одного таємничого корабля. Адам відволікає охорону, залізає в анабіозну капсулу і... опиняється на таємній базі в Сингапурі. Там він знаходить зниклих науковців, вони кажуть, що чіпи дозволяють контролювати людей з нададками. Адам проникає у таємний бункер, де б'ється з абсолютно голим Джароном Наміром. Що цікаво, якщо Адам і сам носить цей хріночіп, то всю битву в нього перед очима буде глюкавина, якої він не просив. Адам вбиває кіборга Бештанька і тадам, знаходить свою дівчину, яка в прямому сенсі використала Адама для своїх досліджень. Тим часом Хью Дерроу, який колись і вигадав нададки, але сам не міг ними користуватися, розчарувався в трансгуманізмі, послав усе до вісової ватці та запустив сигнал, який перетворив усіх людей із чіпами на кровожерливих і тупих зомбі, яких ви бачили у сотнях фільмів. Адам запускає себе у міні-ракеті на арктичну базу Пангея, де розташований суперкомп'ютер Хірон, який насправді нашинкований живими людьми, і це їх суперкомп'ютер транслює зомбі-сигнал. Туди пролізла і Zhao Yun, щоб загарбати собі Хірон і самій керувати сигналом. Адам вбиває підлог Войду, отримує дзвінок від кіберведучої, яка просить його натиснути одну з чотирьох кнопок, котрі символізують кінцівки. Варіант А. Ми кажемо світові всю правду про нададки. Б. Ми підтримуємо Сарифа, пропагуємо нададки і підставляємо екстремістів. В. Навпаки, підставляємо Сарифа і допомагаємо гомофілам та ілюмінатам. І Г. Підриваємо нахрен усю базу і нікому нічого не кажемо, хай самі розбираються. Титри. Кінець. А ні, ще не кінець. У сцені після титрів наша люба колишня Меган зустрічається з Бобом Пейджем, головним лиходієм оригінальної Deus Ex і членом Ілюмінатів. Дівчина обговорює з ним деталі співпраці стосовно проєктів, які зрештою виляться у вірус Сіру Смерть та братів Дентонів. Основні сюжетні деталі Deus Ex. Отепер уже точно кінець.